Запрошуємо у подорож, під час якої буде багато зупинок. Перша зупинка – безтурботне дитинство. А поринути в ці роки допоможе фотоальбом, старі фотографії, де ледь можна пізнати, хто і хто. Такі кумедні, маленькі, невже це дійсно вони? Згадайте всі дитинства роки. Коли зробили перші кроки, коли прийшли усі у незабутній перший клас. Пам'ятаю й зараз крізь роки перші труднощі, гарний наш клас, веселі й цікаві уроки, як же швидко пролинув той час. Перша вчителька добра, терпляча, наче мати була усім нам, а любов їй щира й гаряча, зігрівала серця усім нам. Як же щиро усіх ви любили, і батькам повсякчас нас хвалили. Юність. Ось перегорнули ще одну сторінку. Так проходив і за роком рік. Пригадайте школу, рідну домівку. Щиру дякую і сьогодні складіть. Минуло відтоді. Спогадів у нас цікавих доволі. 9 років ми стежку до школи топтали. По снігу і щедрій росі. В рідній школі ми росли і знання здобували. І дружити навчилися всі. Чекали нас уроки і книжки. Світ пізнання, несходжені дороги. Дитинство наше, мов вчорашній день, ось-ось майне, крімне у темні ночі. Вчителям нелегко в школі працювати, ще важче класом невгамовним керувати, організовувати нам цікаві справи, розповідати про обов'язки і право. Хотілося подякувати найкращому вчителю, нашому класному керівнику. Просто не злічити всіх ситуацій, які ви з нами пережили, давали раду та допомагали нам. 1000 разів дякуємо вам за це. Ми вас дуже любимо, цінуємо та пишаємося вами. Вам, Ольга Миколаївна, вдячні ми за науку. І скажемо, йдучи зі школи, ми завжди будемо людьми і не підведемо вас ніколи. Спасибі вам, наш керівник. Уклін доземний вам і рідній школі. Бо ви найкраще на землі, за це ми дуже дякуємо долі. Я усім присутнім. І ще раз вам, мої дорогі діточки. Ось і закінчилося навчання. Минуло 5 довгих років. Ви дочекалися цього довгоочікуваного дня, коли настав випускний вечір. Ви стали дорослими, змужнілими, розумними, цілеспрямованими. І я хочу вам побажати, щоб ви завжди були такими добрими, чуйними, добросердечними. Пам'ятайте, що для кожного класного керівника дуже важко відпускати дорослих дітей. Але ми дякуємо за те, дякуємо вам за те, що ми разом провели всі спільні наші роки. У ваших серцях і в моєму залишаться назавжди ті наші спогади за весь цей час, який ми були разом. Усі наші зустрічі, усі наші виступи, десь якісь, може, недомовки, але ми все це з вами будемо пам'ятати, у душах своїх залишати найкраще, найдобріше. Я бажаю, щоб на вашому життєвому шляху завжди стелилася доріжка, на якій не буде перепон. Звичайно, життя не таке просте, але я бажаю, щоб ви могли завжди подолати. Пам'ятайте, що людина завжди досягає мети, яка вперто працює, яка не боїться перешкод і впевнено йде завжди до своєї мети.